У Коломиї визначали кращих легкоатлетів області. Близько 600 бігунів із Івано-Франківщини зібрались тут на легкоатлетичному кросі. Проводять таке спортивне дійство уже 10-й рік поспіль. Цьогорічне присвячене 67-й річниці із дня створення УПАН. Детальніше про змагання дивіться у сюжеті. Обласний легкоатлетичний крос – це перший масовий спортивний захід у новому навчальному році на Івано-Франківщині. Участь у ньому беруть учні загальноосвітніх шкіл, студенти професійно-технічних училищ та вищих навчальних закладів 1-го, 2-го і 3-го, 4-го рівня акредитації. Кожен навчальний заклад представляв по 8 бігунів – 4 хлопці і 4 дівчини. Наймолодшими на змаганнях були 9-класники. Як кажуть організатори, мета такого заходу – це в першу чергу популяризація серед молоді здорового способу життя. Щорічно у нас десь 500-600 чоловік у цьому обласному кросі приймають участь. Я думаю, цифра порядна і, думаю, будемо продовжувати далі. Сама підготовка і проведення даних заходів нам дирекція політехнічного коледжу допомагає і в основному керівник фізвиховання Островський Ярослав дуже сильно в цьому нам допомагає. Я їм щиро вдячний і будемо працювати, я думаю. А результат буде видно. Розпочалось змагання із урочистого параду учасників, словесних та музичних привітань. Після цього всі перемістились на міське озеро. Саме там і проходили забіги. Суддівство здійснював заслужений тренер України Василь Лабоч. А найкращими і найшвидшими бігунами у цьому році стали студенти Коломийського політехнічного коледжу.